Студенти ПДФУ не припиняють боротися проти приєднання до ЧНУ. Чи хоче місцева влада бути відкритою? 29 українських захисників отримали нагороди за мужність і воїнську доблесть. До вашої уваги підсумки середи 3 лютого. З вами Марина Скінте. Розпочинаємо новини міста. Безстроковий страйк. Студенти Буковинського державного фінансово-економічного університету не припиняють боротися проти приєднання до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Нині зі студентами зустрівся представник Міністерства освіти. Чим завершилися перемовини, розповість Олександр Докій. Ранок для студентів Буковинського державного фінансово-економічного університету почався із зустрічі з представником Міністерства освіти Олегом Шаровим. Молодь разом із викладачами намагалася переконати київського делегата піти на компроміс. То ви подумайте, може приїхати і міністру сказати, от знаєте, ну таке вийшло, давайте залишимо, прослідкуємо цілий рік, як вони будуть розвиватися. Може так? Ну а завтра ми... А завтра ми почнемо голодувати. Ви розумієте, що це таке? Ректора БДФУ Володимира Прядка обурило те, що нічого нікому не пояснили, а поставили перед фактом. Об'єднаємо. І саме головне ваша помилка, що ви з нами не пропрацювали це все. Ви не порахували, що ми люди, що ми маємо свою думку, що це живі люди. Ви ж не сказали нічого про це. У свою чергу, після аргументів викладачів і ректора, Олег Шаров пояснив рішення Міністерства освіти. Але кожне рішення має свою стратегічну перспективу. Стратегічна перспектива для Буковини, стратегічна перспектива для чернівців – це розвиток потужного, авторитетного в Європі, дійсно сильного і, можливо, навіть дуже сильного класичного університету. Така заява від представника Міністерства освіти обурила студентів, але на їхні аргументи ні викладачів, ні акції протесту, ні рішення влади про підтримку вишу не вплинули на позицію Олега Шарова. Ми уряд ухвалили таке рішення, міністерство його готувало, я особисто його візував, я не буду від цієї відповідальності відхрещуватись. І ухвалене відповідно урядове рішення, і я думаю, що воно повинно бути виконане. Після розмови з київським делегатом студенти залишилися невдоволеними, і доводи Олега Шарова не переконали страйкарів. Далі ми мали з ним провести конструктивний діалог, а так як він навіть, ми йому задаємо питання, він навіть не хоче нас слухати, дивіться, стільки студентів пішли, батьки, викладачі, тобто наша думка повинна враховувати, я розумію, так? Підтримати студентів, котрі протестували проти об'єднання БДФУ з ЧНУ, прийшла і представниця краєвої влади Інга Маковецька, яка у свій час теж закінчувала цей навчальний заклад. Не треба робити ніколи нічого за плечима у людей, тому що час змінився і люди більше цього терпіти не будуть. І якщо ви не почуєте тисячі студентів, такі загострення серед молоді тої ж, яка починала це все, не потрібно нікому. Нам треба зберегти країну розумною, вченою, спокійною. А от на виступи Олега Шарова з Міністерства освіти реагували одностайно. На Соборній площі міста декілька тисяч студентів влаштували флешмоб. Під музику молодь вишукувалась у формі 5 літер БДФУ. Таким чином студенти хотіли звернути увагу громадськості до цього питання. За рішенням спільних зборів студентів страйк оголошено безстроково. Відповідно, я думаю, що страйк буде тривати до тих пір, допоки не буде конкретного рішення щодо нашої проблеми, щодо нашого питання. У нас єдина вимога – тільки залишити наш університет незалежним від інших. Однак студенти не впевнені, що достатньо буде страйкувати у Чернівцях. На міському рівні ми зробили все, що могли. Нас почула і облдержадміністрація, і нас почула міська рада. Тут ми зробили все, що могли. Треба думати про подальші дії. Через ситуацію, яка виникла з цим вишем, депутати облради зібрали позачергову комісію з питань освіти, науки, молоді та спорту, де разом із викладачами, ректором і студентами БДФУ, депутатами та представниками департаменту освіти ОДА обговорили це питання. Одним із основних аргументів Олега Шарова щодо об'єднання вишів була економічна вигода. Ви сказали про оптимізацію витрат. Сьогодні ви нас запевнили, що студенти залишаться на своїх державних місцях,
викладачі залишаться з своїми роботами, відповідно, в чому економія. Серед присутніх була й Оксана Палічук, яка погодилася, що представників вишу погано проінформували і просто поставили перед фактом. Однак вважає, що БДФУ і ЧНУ таки потрібно об'єднати. Але інформаційна кампанія щодо об'єднання неправильна. Це є неправильна організована кампанія, яка зараз трактується як неповага до всіх нас і неповага до людей. Я повторюся, що департамент освіти, як і вся громадськість, як і ви, Володимир Васильовичу, як і всі, все товариство, дізнався про це розпорядження з інтернету. Депутати облради написали листа до Міністерства освіти, в якому підтримали студентів і викладачів БДФУ, а ті пообіцяли, що боротимуться за свій виш і надалі. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь. Жителі Хотина теж протестують. Люди вимагають від владників припинити децентралізацію. У її рамках хотинські підрозділи поліції, прокуратури, санепідемстанції та решта структур перейшли під підпорядкування кельменців. До чого домовились активісти та влада, розповість Ірина Шевчук. Уже вдруге хотинчани зібралися під стінами райдержадміністрації та райради. Громада виступає проти об'єднання з кельменцями. Люди переконані, такі зміни не на користь Хотину. Щоб Хотинщину не трогали. І не такого історії не було, щоб місто велике промислове підключали до селища міського типу. Головна вимога громади – це не лише припинити децентралізацію, а й повернути районні відділи інстанцій з кельменців у Хотин. Кельменці нехай живуть там, де вони живуть, а ми в Хотині. Ми є народ. Тут, який хоче мати децентралізацію нормальну, а не таку, яку нам предлагають. Люди обурюються. Достукатись до владників нелегко. Чому, коли йдуть люди, у нас керівники всі зайняті? Зайняті, нема часу. Створилася ініціативна група, створилася, зібралася громада. Є час. Приїжджають, клюнув петух в одному місці. А тому вирішили надіслати звернення до президента Верховної Ради та Кабінету міністрів України. І вже зібрали понад 17 тисяч підписів. Сьогодні це не є проблема місцева. Сьогодні це є проблема Кабінету міністрів України. Я наголошую на цьому. Це є проблема кожного міністерства і відомства, кожного державної установи. На підтвердження рішучості своїх намірів протестувальники перекрили центральний автошлях, що пролягає через атаки та дорогу, що веде до кельменців. Якщо до керівництва, яке реально керує цими подіями, не дійде, то, звичайно, буде більш масштабна акція, ну і більш радикальна. На затори водії не скаржаться, а навпаки, з порозумінням ставляться до активістів. Якщо треба, значить треба, а що робити інакше? Підтримують протестувальників і буковинські експерти. Вони кажуть, уряд не роз'яснює людям, що чекає їх після об'єднання громад. А тому таке обурення є цілком природним. Чому відбувається укрупнення зміни і не повідомляють людей, що ці зміни принесуть їм? Тут же мова йде, люди далі дофантазовують. Тобто вони собі уявляють, що якщо об'єднали стат управління, таможню, митницю, тобто поліцію, то значить далі об'єднають лікарню районну. Так? Значить, прийдеться лікарські послуги отримувати в Кельменцях. Ну, це неправда. Але хто пояснить? Тим часом активісти попередили, у разі бездіяльності влади через два тижні вони разом з учасниками АТО перекриють міст через Дністер і розмістять там наметове містечко. Ірина Шевчук, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь. Крок на зустріч відкритості міська рада робить неохоче. Так вважають громадські активісти Чернівців. Вони зареєстрували електронну петицію щодо щоденної онлайн-трансляції на сайті міської ради з приймальні міського голови. Звернення набрало потрібну кількість голосів і вже є відповідь, яка, дивимося, у сюжеті Юлії Задорожняк. На слуханні питання щодо онлайн-трансляції з приймальні міського голови були присутні секретар виконкому Олег Стецевич, представники юрвідділу Чернівецької міської влади та активісти, котрі ініціювали і підтримали петицію. Нагадаємо, громада вже отримала відповідь від міської влади щодо петиції, мовляв, Конституцією України визначено, що ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя. Проте чому в приймальні міського голови вирішуються саме такі питання, дивує експерта Бориса Руснака. Він там якісь інтимні питання вирішує свої, чи що? Він вирішує публічні. Він публічна особа, посадова, публічна. Тому чим більше публічності, тим краще. Але бояться світла,
бояться, тому не хочуть. Олексій Павлович цього не розуміє. Якщо ти обіцяв нам, громаді, що ти йдеш нам служити, то, будь ласка, відкрито все, працюй і так далі. Немає відкритості, стало гірше, ніж було. Секретар виконкому пояснює, у державного службовця немає межі між особистим і робочим життям. Якщо мене, я не буду казати про всіх, буду говорити про себе, болить голова, і я відкрив тумбочку і випив таблетку від голови, повірте мені, я не виконую розпорядчі функції. Це вже моє приватне життя. Всі будуть знати, а в Стецевича болить голова, значить на наступній сесії ми його зарубаємо. Активісти натомість запевняють, у приймальні повинні вирішуватися лише питання, важливі для життєдіяльності міста. Якщо вони там виконують свої обов'язки, громада хоче бачити це. А то ж так само на сесії. На сесії громада дивиться міського голову депутатів, але є люди, яких показують ззаді, які не є посадовими особами, і у них питань до них ніхто не звертався, чи можна їх показувати, чи не можна. Також активісти додають, міська рада порушила чимало норм при розгляді даної петиції, наприклад, про поширення персональних даних авторів петиції. Опублікували, не спитавши Христину, її особисті дані, тобто ну, ім'я, фамілія, по батькові, це да, а прописку. Її опублікували це, на сайті міської ради, сайти з ну, різних ЗМІ, переопублікували з її особистими даними. Вона згоду не давала. Тобто це ви не вбачаєте в цьому трошки порушення? А також порушення щодо термінів і процесу вирішення проблеми, викладені у зверненні працівниками міськради. Строки розгляду петиції. Якщо не помиляюсь, згідно положення про петицію, строк 10 днів. Ну, розгляд електронної петиції здійснюється невідкладно, але не більше 10 робочих днів. Наша петиція набрала 254 підписи 5.01. Зараз вже 3.02. Ну, тут явно не 10 днів, навіть якщо зі святами. Крім принципів законності, є ще принципи етики і моралі. Чого нам всім не вистачає? Не вистачає окремим членам територіальної громади, не вистачає окремим громадським активістам і членам політичної партії, не вистачає нам, чиновникам, які знаходяться тут. Ми повинні знаходити компроміс в всьому. Конкретного рішення за результатами обговорення посадовці не прийняли, а активісти досі чекають. Подробиці з перших вуст ініціаторів і активістів глядачі телеканалу «Чернівецький промінь» дізнаються у програмі «Чернівці сьогодні» одразу після новин. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Я розумію, що мій любимий Чернівецький промінь, можливо, це вирішить, але я хочу сказати таке, що Чернівецька міська рада і її виконавчі органи, чисті перші міських рад, які застосували і зареєстрували електронні петиції. Ще немає закону, який регулює електронні петиції. Але зміни до статуту територіальної громади надають можливість таку норму використовувати членам територіальної громади і звертатись до нас. Ми вчимось. Коли вчимось, робимо помилки. Далі у випуску 29 українських захисників отримали нагороди за мужність і воїнську доблесть. У Чернівцях діє центр допомоги жінкам, у яких кризова вагітність. Про це одразу після огляду новин від журналістів телеканалу «Чернівецький промінь». Служба безпеки спільно з прокуратурою затримала на хабарі заступника начальника відділу управління захисту економіки поліції Полтавщини та посередника. Про це інформує прес-центр СБУ. Майор поліції вимагав 30 тисяч доларів США від фермера за непритягнення до кримінальної відповідальності через нібито користування послугами конвертаційного центру. За матеріалами управління СБУ в Полтавській області відкрито кримінальне провадження. Здирників затримали. Вони знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання зловмисника міри запобіжного заходу. Як відомо, в Національній поліції триває процес переатестації колишніх співробітників МВС. Міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абрамович заявив, що подає у відставку з посади міністра. Про це він сказав на брифінгу журналістам в Києві. «Ми з командою готові йти негайно. Я прошу Раду проголосувати за відставку вже завтра», – сказав Абрамович. «У мене і моєї команди немає бажання бути ширмою для відвертої корупції або підконтрольними маріонетками для тих, хто хоче в стилі старої влади встановити контроль над державними грошима. Я не хочу їздити в Давос, розповідати їм про наші успіхи в той час, як за нашою спиною вирішуються якісь питання в інтересах окремо людей», сказав Абрамовичус. Айварас Абрамовичус був призначений на посаду міністра економічного розвитку і торгівлі в грудні 2014 року, отримавши перед цим українське громадянство.
Для виїзду за кордон громадянам України не потрібні довідки з військових комісаріатів, повідомляє прес-служба Міноборони. Також повідомляється, що нещодавно було оприлюднено інформацію про те, що громадян України призовного віку можуть змусити отримувати довідки у військоматах для виїзду за кордон. У січні 2015 року розглядався законопроект, який містив таку норму, проте вона не була прийнята, додали в прес-службі. У Міноборони наголосили, що жодних довідок з військових комісаріатів для виїзду громадян України за кордон не потрібно. За даними Міноборони, кількість мобілізованих під час сьомої хвилі буде визначено наприкінці березня. Вони захищали Луганський та Донецький аеропорти, на власні очі бачили початок війни на Сході. 29 українських захисників отримали нагороди за мужність і воїнську доблесть, проявлену в боях за територіальну цілісність України. Про сильних духом далі. Нагрудним знаком за військову доблесть нагороджується Кольберг Сергій Тодорович. Сергій Кольберт – один із тих, чиє життя війна змінила назавжди. Чоловік двічі був у зоні АТО, там також служив його старший брат. Сергія призвали 8 квітня, тоді, коли повномасштабну війну на Сході ще ніхто не міг подумати. 12 квітня день народження було, вже в частині, святкував свої 30 років. А вже за декілька місяців, 17 червня, військовий разом із побратимами брали участь у бої біля селища Металіста, що поблизу Луганська. Зранку десь в 4-й годині почалися обстріли якісь. Стрілянина. Ми на високій горі, така гора. Ми на блокпосту базувалися. Якийсь там гольф-клуб, недалеко був. У нас була інформація, що можуть туди сепаратисти, з техніку. Тоді загинуло 15 українських військовослужбовців. Багато наших було поранено. Це якраз тоді, що і Савченко тоді в полон попала. В той день її навіть видів, як вона на броню сіла на танк на високій горі. І поїхала, да. Ще словами такими, зараз ми їм все покажемо, Багато не показали. Буквально 2 роки тому ніхто не думав про те, що в цій залі хлопці, 20, 30, 40-річні хлопці будуть отримувати бойові нагороди за захист держави. Богдана Рибака мобілізували у першій хвилі. Разом із побратимами 3 місяці він боронив Луганський аеропорт. Сержант 80-ї окремої аеромобільної бригади згадує перші нелегкі дні війни. Забезпечення було слабким, а ворог – зухвалим. Ніхто з нас не думав, що дійде до такого, чесно сказати, бо... думали максимум, що там на блокпостах, може, якісь заграждення буде, що такої масштабної війни. Я думаю, що ніхто не думав, навіть у верхах. Чоловік розповідає, до війни був готовий, адже до цього служив у мирській піхоті в Криму і проходив сумісні навчання з американцями. Але ворожа міна знайшла і його. Я перебував там 3 місяці під Луганським аеропортом, потім підірвався на БТРі в течені 15 минут на 2 мінах. Військовий впевнений, нова хвиля мобілізації має охопити більш досвідчених і вмотивованих чоловіків. Люди приходять не обстріляні, які треба зробити просто... Нормальне фінансове забезпечення людям, які могли зробити нормальний відбір при підготовці бойові. Богдан Рибак каже, тут удома, де не чути пострілів, не всі розуміють, що відбувається на Сході. А наших захисників... Одні, може, підтримують, а одні просто, можна сказати, не вважають ні за що. Бувають такі случаї, що навіть неприємно. Я стараюся навіть посвідченням не хвастатися, я мало що показую. Ми патріоти своєї держави. І ми повинні далі так само її обороняти і захищати. Звісно, у нас дуже багато поранених. Звісно, їх треба підтримувати. Так само з всіми загиблих. І до кінця ми будемо боротися з цим, і влада нам повинна піти на зустріч. А обласний військовий комісар наголосив, наразі першочерговим завданням Збройних сил є захист територіальної цілісності України. Я вам бажаю в першу чергу здоров'я, витримки. І після звільнення бути також сплоченими, як ви були під час виконання бойових завдань на сході нашої держави. Загалом нашим захисникам вручили 29 нагород. 3 ордени Богдана Хмельницького 3-го ступеня, 4 ордени за мужність 3-го ступеня, 21 медаль захисника вітчизни і пам'ятний знак Міноборони за воїнську доблесть. Павло Минахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Збережи життя. У Чернівцях діє центр допомоги жінкам, у яких кризова вагітність. Почав працювати він 3 місяці тому. 12 волонтерів, серед яких лікарі і психологи, надають безкоштовну допомогу всім жінкам, які зіштовхнулися з цією проблемою. Наразі до центру вже звернулися 7 буковинок. Більше про роботу лайф-центру у сюжеті Марини Чорней.
Її не стало, коли матір була на 31-му тижні вагітності. Плід завмер, і в мене були якби такі пологи, коли я народила мертву дівчинку. Переживши свою кризу, Діна вирішила допомагати іншим. І це привело молоду жінку до громадської організації. Тут вона вже 3 місяці. Саме стільки часу діє ГО «Збережи життя Лайф-центр» у Чернівцях. Ось у цій маленькій кімнаті Діна та ще 11 волонтерів, серед яких і медики, і психологи, намагаються врятувати життя ще не народжених дітей. 12 тижнів, внутрішньотравмний розвиток дитинки. Це повністю якби сформована, повноцінна якби людина, так? Тільки єдине, що їй треба ще розвинути ці всі системи і органи, які в ній є. Волонтери кажуть, малюку такий термін уже повністю сформований. 5 сантиметрів, 15 грамів. І такого розміру наші ножки були, коли ми були в утробі матері на 12-му тижні. Це і є той крайній термін, на якому можна робити аборт. Волонтери такі дії прирівнюють до вбивства людини. Тому намагаються допомогти жінкам, котрі опинилися у кризовій ситуації, аби їм не довелося йти на такий крок. Саме основна така допомога, яку ми надаємо, це психологічно-моральна підтримка. Ми десь перші 3 консультації, ми просто спілкуємося з нею, ми дізнаємося про її життя, чому саме так сталося, до прикладу, що до цього якби спонукає. І ми надаємо їй можливість зробити вибір. Центр допомоги жінкам, які зіштовхнулися з кризовою вагітністю, знаходиться на вулиці Чорноморській, 4А. Анонімність гарантують, запевняють волонтери, тому тут навіть немає вивіски з назвою центру, аби ніхто не зміг здогадатися, куди саме і за яких причин звертаються дівчата. Також зустрічі проводять і в кафе, і за потреби телефоном. Кожного дня у нас є чергування, ми працюємо з 10 до 5, і волонтер приходить, і якщо є дзвінок, він має зустрічі. Окрім того, у лайф-центрі допомагають і тим, у кого бажана вагітність, але є проблеми зі здоров'ям або певні матеріальні труднощі. Їм надають консультації, вітаміни та підгузки для вже новонароджених дітей. В нас є програма, в якій ми розповідаємо про кожен триместр вагітності, про правильність харчування, про гігієну вагітних, про правильне ведення статевих стосунків під час вагітності, про народження, про пологи, підготовка до пологів, про супровід, також дитинки, як за нею доглядати. Дівчата кажуть, працюють на волонтерських засадах, а для потрібного фінансування знаходять спонсорів. Часто допомагає та проводить тренінги українка, яка проживає в США, Надія Гординська, розповідають у центрі. Саме завдяки їй і з'явилося ГО «Збережи життя» у Чернівцях. На протязі 6 років вона приїжджала в Україну, вони проводили акції різні в Києві, в Хмельницьку, також в Чернівцях. І якби отака ідея зародилася, що треба відкривати центр. У дівчат ще чимало планів та ідей, кажуть, хочуть охопити весь спектр проблем жінок, які зіштовхнулися з кризовою вагітністю. Пишаються тим, що встигли вже зробити за 3 місяці роботи центру. Зокрема, до них по допомогу звернулися уже 7 жінок. Зверталися різні і неповнолітні, і зазвичай це дівчата від 16 років до 26. Десь так. І є такі, що дійсно зберегли дитину, і зараз вони повинні народжувати. Консультації, безкоштовний тест на вагітність та конфіденційність – усе це для розгублених вагітних за адресою Чорноморська, 4А, 6 під'їзд, або за телефонами, які ви бачите на екрані. Марина Черне, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини середи, зараз коротко про найголовніше. Студенти БДФУ не припиняють боротися проти приєднання до ЧНУ. Чи хоче місцева влада бути відкритою? 29 українських захисників отримали нагороди за мужність і воїнську доблесть. Я ж з вами не прощаюся. За декілька хвилин побачимось знову в програмі «Чи місті сьогодні?». Ви чекайте.